Як же ж ці вівки виносять мене? На масколоцях чисто стоїмо, чатик. Чисто на масколоцях стоїмо. О, 48-33. Чатик, ну, до речі, опонент нормального рейтингу. 48-33, чатик, опонент нормального рейтингу. Я пропоную без дерев. Чисто один колодязь на одну цю мисливицю. Опонент 48-33 це хороший рівень. На 1000 ММРів орк більше, ніж той, що ми грали в попередню. Ну ніби якщо ми будемо будувати один колодязь на мисливицю, то ніби в нас мисливиця буде коштувати Х2. Якщо з деревом, то ніби Х3. Я думаю, з колодцями мусить прикольно вийти, бо у нас ніби тоді буде сильна оборона. Коротше, на кожного кота по колодязю. Тоді оцей колодязь буде для головного героя. А далі якби будемо робити по сценарію. Ні, чатик по дереву це ок, якщо опонент десь приблизно 4000 ММРу або там 3900, ну якщо 4800 це вже ближче до профіка, я думаю, треба серйозно грати. Тобто, чим більше рейтинг в опонента, тим я пропоную ніби більш адекватніші умови для гри. Якщо граємо на перемогу. Якщо граємо на перемогу. Якщо граємо на розвал кабіни. Дивіться, як валить мого світлячка вже. Дивіться, як же мого світлячка валить. Ну, скачу. Скачу на тигрі. Дивіться, хочу блокувати. Ну, це вже відчувається, що скіл. Він вже так агресивно грає. Так, 2 колодязя побудував. Це значить, що я можу 2 котиків зробити, правильно? 2 колодязі, 2 котики. Щоб наступних котиків побудувати, мені треба ще колодязів. Ще один колодязь плюс 1 котик. Ще один колодязь. Так, а я думаю, що він сюди пішов. Ні, немає його тут. А де ж він? Your building is complete. Research finished. Ну, чатик, треба його знайти. Our
Ага, Овін. Your building is complete. Так, ще 2 колодязі, ці ще 2 котика, та? Все, ми його бачимо. Ще будую 2. Ще 2, та? Це ще +1. All life is to be treasured. Щас, в мене вже ще десь на 60 ліміту тих колодців. Давайте цю заберу в нього з-під носу точку. The enemy. Я думаю, що він на цій зеленій. Тут. Мене героя звати Місяце Ікло. Так, 4. Ще одну можна побудувати. Ой-ой-ой! Мінус котик. Це жорстко. Our warriors have engaged the enemy. Давайте центр заберу. Insufficient gold. Так, скільки я можу побудувати? 6, так? А таких ті куплю. О, тіньовий мисливець. Треба відступати. Як же тут невдало. Мене... Треба було зразу синього огра забирати. Ну, піду базу поставлю. Так, в мене 6 колодців, 6 мисливець там. Так, перстень захисту, добре. Без жартів треба робити технології і Our warriors have engaged. робити щити на мисливець. А ще після цієї точки зараз треба йти базу йому ламати. Брати тут 3-й рівень, ще одні кіхті. Your building is complete. Triot may not root there. Так, ще одну мисливицю можу зробити. Research finished. Так, тепер треба напасти. Ого, у нього тут вже бетончик є. І вежа є. Треба трішки відступити. Our warriors have engaged. Ага, у нього хексу нема, в нього змійки, та? У нього змійки. Так, тут колодців у мене 7, та? І 7 мисливець. We can't build there.
Водой бачу у нього тут. Таурен у нього вже, вау. Ми, можливо, можемо тут побитись? Your building is Майстра мечів нема. Sacred Grove is being desecrated. Майстер мечів сюди прийшов. Upgrade finished. Так, робимо броню. Зараз ще 2 цих колодця побудується, ще 2 мисливиці зроблю. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. А, давайте телепорт. Спробую побитися з ним тут. Research finished. Так, все, в мене з'явилися щити. Це добре. Our sacred grove is being desecrated. Ну що погано, що мені тут майстер мечів базу зламав. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Insufficient gold. Так, так. Скільки в мене тут чатик? 7, 8, 9, 9. У мене 7. Ще 2 замовляю там. Our warriors have engaged the enemy. Research finished. Він пішов ставити базу. Your building is complete. Давайте тоді качнусь. Качнусь і ще тут поставлю 2 колодці. Так, стрілочку взяв. Угу, ставить тут базу. Так, є 9. Буде 10, 11. Our warriors have engaged the enemy. Insufficient gold. Your building is complete. Мгм. Ну і тут, до речі, без блейдмайстра можна побитися з ним тут, ні? Building is complete. Він тут без блейдмайстра. Чи не будемо ризикувати? Ой, там вже вівки. Треба було битися, я думаю. Your building is complete. Дві вівки це не добре. Добре, я думаю, треба йти зносити йому базу. А глефи тепер не б'ють по робітниках. О. Чат, на мас колодцях зараз будемо битися.
Капець, які слабі тепер мисливиці, чесно кажучи. Research finished. Your building is complete. Як же ж ці вівки виносять мене? Your building is complete. А ми в колодцях чисто стоїмо, чатик. Чисто на мас колодцях стоїмо. Our sacred grove is being desecrated. Our sacred grove is being desecrated. Добре, чатик, треба відновити сили. Ти в контратаку. 7, 9. Так, я можу 10 будувати там. Треба ламати йому півтар. І ти дивитись, що бази нема в нього внизу. Insufficient gold. Є база. Ні, ну без глефи зараз максимально безнадійні, чесно кажучи. Глефи максимально безнадійні. Insufficient gold. Research finished.
warriors have engaged the enemy. Our gold mine is running low. Your building is complete. I will bring you closer to the emerald. Та котик. Our warriors have engaged the enemy. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy. Так, а він, мабуть, чекає на тіньового мисливця, та? О, є сьомий. Sacred grove is being desecrated. We can't build there. Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated. Давайте телепорт. Our gold mine has collapsed. О, тіньовий вийшов. Вийшов тіньовий чат. Як там вижив цей майстер мечів? Лол. Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. Слухайте, ну насправді мисливиці стали дуже повільними. З виходом нового патчу. Пам'ятаю, мисливиці були набагато швидше. Desecrated. We can't build there. Полювання на тіньового чат. Лол. Я всі ці застосував. Our sacred grove is being desecrated. In dreams, we may overcome any odds.
is complete. Your building is complete. Ресурсів не залишилось. Our sacred grove is being desecrated. Our sacred grove is being desecrated. Не знаю, треба йти базу йому ламати. Можливо, совій продати. У мене зорепад, можна йти базу йому ламати. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy. А як вмер цей. А як вмер майстер мечів? Чатик, а як майстер мечів вмер? Він ж ніби втік. Ой, чат, що за гра? Ну це була кіберспортивна, чатик, це була кіберспортивна. Чесно кажучи, коли напав орк з вівками тут і вбив мені базу, я думав, це все GG, але я це витягнув. Добрий чатик, ну давайте. Фіналочка така. Your building is complete. Your building is complete. Який же красивий цей герой. Наче стріла долетіла. А, значить долетіла, бо я щось думав, що він же точно втік. Ну, прикольна фіналка. По суті, всю гру грав на 10 котах. Це дуже мало. Але яка тут жриця була. Яка тут жриця була, ви подивіться на цю красу. В неї ніби стрілка б'є. В неї стрілка б'є 41 плюс 39, це максимум базової шкоди 80. Ще стрілка б'є 48. Це майже койл другого рівня, чат. Майже як койл другого рівня, чатик. Майже як койл другого рівня. Твоє добий гноля на шахті. Така все вже добив його. Тут деревозахисник добило. Ой, чат. Серж каже, наче башти не можна було чіпати. Ну, Серж, ну це був дуже високого рівня опонент. Якщо б ви хотіли, щоб я програв, то ну, я би міг не чіпати. Але ну я ніби. Ну, давайте так, ми ніби поміняли обмеження, ніби ви пропонували не чіпати башти, але я запропонував будувати для кожної мисливиці колодязь. Це було дуже жорстко. Чесно кажучи, чатик, я думав, що я відлечу, коли орк на мене напав. Чесно кажучи, я в якийсь момент думаю, ну, такий опонент, що ніби, ну, серйозно, ніби, він там вівок будував проти котів, там я не знаю вже, як треба було. Але ні, Серж, я можу переграти, але ну ніби цей опонент. Ну, ніби жорсткість опонента, вона ніби. Ну, без веж тут якби, ну, важко би було. Якщо б я не бив йому вежі, то він би поставив базу. Ну, ніби та. Я просто не очікував, що на 4800. Ну, я очікував, що на 4800 орк буде грати дуже солідно. Ну, чатик, ну ви бачили, цей опонент дуже солідно грав. Тут якби вежі, та, орк
під вежами ще міг, думаю, що грати. Я думаю, що він під вежами міг Віверн зробити максимально критичну масу. Я би не витягнув це. Наприклад, без лучниць. Коротше, дуже стресова гра була. Я пропоную забути про вежі. Чат, якщо б це опонент був хоча б там 4500 чи 4400. Але ви самі бачили, ну цей орк дуже жорсткий був. Серж каже, зараховується. Серж, дякую вам. Чесно кажучи, я зовсім перестав думати про ті вежі, бо опонент так тиснув, що я гадав тільки, як цю гру виграти і як ці колодці будувати. Ну, ніби колодці поглинули всю мою концентрацію. Чесно кажучи. Коли він мені проніс другу базу, це, щоб ви розуміли, він мені проніс другу базу, і в нього його друга він відновив там. Ми можемо швиденько. Ну, гра була насправді дуже кіберспортивна, 28 хвилин. Давайте швиденько вам. Бо я під час гри не маю змоги. Ну як не маю змоги? Я проти таких сильних опонентів не маю змоги коментувати і пояснювати вам. Давайте швиденько. По ключовим моментам пробіжимося. Я не буду прямо всю гру дивитися, але ну, ключові моменти. Перший момент, найбільш такий прикрий, це був в тому, що я центр не зміг нормально забрати. Я ніби не міг центр нормально забрати. І він хекс прокачав. То він тим хексом міг би кинути мені на героя, а так мені тупо йому віддав центр. Зілля невразливості для майстра мечів. Книжка сили. Другу точку центральну він забрав. Ну ніби в нього вже герої 3-2. В нього ніби герої 3-2. Ні, з колодцями це було дуже жорстко. Це ніби стільки ресурсів, ну я кажу, це ніби як мисливиці Х2 коштували. Це ніби от одна мисливиця 195 плюс 185 колодязь, ну майже Х2. Дивіться, як в мене їх мало. Всього лише 6 мисливиць. І орк ще дуже чітко відміняє базу. Намагається контролити мапу, виходить в Т3. Будує бетон. Тобто, по суті, я йому тут нічого зробити не можу. Військо в нього таке круте, тому що вовчики, які з бонусом б'ють по мисливицях, коли в них броні нема, скінхеди, хекс. Тобто, насправді, можна було попастися під хекс і сітку. Таурена бере. Єдине, що мене тут рятувало, це от я базу поставив і я розумів, що треба його якось контратакувати. Такий орк побачив, що тут база, і пішов в атаку. Я зробив телепорт. Орк побачив, що тут дуже багато колодців, тут не варто зі мною битися. Ну, ніби орк дуже толково вибирав позицію. Отут була в нього хороша позиція, тобто ні тут колодців в мене нема, ні тут. Тобто орк напав прямо золота така серединка. У мене тут підійшло 2 котики. У мене настільки було все кепсько по ресурсах, що я мусив колодці будувати, і я робив погані покращення. У мене всього лише 1-0, це дуже мало. На таких таймінгах вже мають бути мисливиці 2-1. Бійка починається з того, що я зразу одного кота втрачаю. Потім Совій, ще одного кота. Ох, як він сітку кинув, ви бачили? Щоб на 10 хп не відвів мисливицю, він ще сіточку кинув надійно. Ще одну мисливицю з'їв. Ну ніби жорстко, я йому тут вбив 2 тролів, він мені 3 мисливиць побив. Ну ніби розмінявся в колосальний плюс він. По суті, виграв бійку, але не став продовжувати, бо розуміє, що ніч, я тут на колодцях якось відбудуюся. Вирішив піти свою базу поставити у відповідь. У нього 3 герої на перспективу набагато сильніше, ніж мій один.
І він починає віверн робити. Це якби. Оце ніби жорстке ускладнення. Бо в нього військо. Чат, в нього 71 ліміт був. Лол. Чат, в нього 71 ліміт був. Це капець якийсь просто. В орка був 71 ліміт. І APM ще більше 220. Тут ніби хід конем. Чатик, я дуже давно не грав в кіберспортивні ігри. І я тільки зараз зрозумів, які мисливиці стали слабенькі. Ну, ніби раніше оцей грейд на глеф, цей грейд на чакрум, це оця зброя, що в них є, вона давала відскок. Ну, ніби мисливиці били будівлі, і ці чакруми вони відскакували. Тобто робітники не могли ремонтувати. Зараз без цього я взагалі в шоці. Ну, ніби це, мабуть, і на прорівні перестали грати. Тому що мисливиці тепер дуже погано ламають будівлі. Це при тому, що цей орк тут не ремонтував свою базу. Бо якщо б він її ремонтував, то це взагалі жорстко. Ну, ніби будівлі дуже важко пробивати тепер мисливицями стало. А це ніби юніт, який завжди був, ну, як альтернатива. От як вовчиками базу ламати ельфу, так мисливиці могли орку ламати. При тому, що оркам дали бетон і шипи, і зараз ще й чакруми не б'ють по пеонах. Ну, коротше, дуже сильно підняли фракцію Орду в плані оборони. Ну, ніби я тут хід конем зробив, бив йому в базу. І тут під колодцями. Ну, чатик. В мене було 51 ліміту проти 72. Ну, це жорстко. От я вам покажу. Тут ще раз 51 на 72. Я думав, що все, я це програв. Як я тут виграв, я не знаю. Жриця дуже сильна. Вона тут реально настрілює зі стрілкою. Лячками трохи задиспелив ману у тіньового. Ну, чатик. Не знаю. Як я тут виграв? Я вже хотів тут ніби виходити і казати чату, що це був ну, нереально жорсткий опонент. Але те, як я тут... Тут ще Таурен підійшов. Тобто, у нього 71 ліміт, а Віверн, Кодо і Таурен був. Як я це відбив, я не знаю. Ну, в мене 40 на 60. Все ще ніби в нього величезне військо. Все ще ніби в нього тут величезне військо. Я тут зібрав останніх котів. І пішов в бій, останній бій. Ні, ну те, що я отут його розвалив, це просто якийсь надзвичайний камбек. А він майстру мечів не протиснув зілля невразливості. О! Ну він, коротше, тут жорстку помилку зробив чатик. Він не натиснув зілля невразливості. Якщо він натиснув, у нього тут майстер мечів би ще рубав. Не знаю, таке враження, ніби він подумав, що він вже виграє і почав нервувати. І я напав в спину, і він в такому тут оточенні, мінус блейд, мінус тіньовий. Ну, тут, коротше, тут комбек був. Але базу він відбудував. Але я тут теж зверху базу відбудував, бо я планував, що я сюди піду. Ну і тут далі він почав Віверн дуже багато будувати. Я тут знову йому пробив базу.
Ну, я думаю, що, от я кажу, в нього тут були ресурси, щоб цю базу відбудувати. Якщо б я йому тут 3 вежі не зламав, він би тут відбудував базу і гра би продовжилась. Але я кажу, тут вже все, я вже забув, що тут вежі не можна бити, я вже тут включив кіберспорт мод. Я зрозумів, що тут ще й тут якось з вівернами треба битися. Але вівки, ну, жриця в соло з тими вівками впоралась. Добре, давайте відмотаю на фіналку. О, він взяв левел ап і оп, з-за лісу прямо стрілочка така. Чатик, ну не дивно, що я ту стрілку не побачив. Вона з-за лісу пульнула, дивіться. Оце прикол, дивіться. Я тут око поставив. Оце красивий момент, чатик. Опонент думав, що він втік, а тут око і стрілочка з-за лісу полетіла. Оце красиво. Ні, та чатик, та що, то це 6-зірочна гра. Єдине, що я кажу, тут в карточці трохи підкоректувати, що ніби замість те, щоб бити вежі опоненту колодязі ставити. Опонент занадто сильний, щоб його щадити. Хоча тут можна було це розіграти, дати йому можливість на другій базі посидіти. І самому сидіти на 2, але якщо б він віверн продовжував будувати, то я, мабуть, би це програв, бо вівок якби мисливиці не б'ють. You must rally the Horde and lead your people to their destiny.